тяжчайших весовых категориях. Множество там так называемых мухачей. І нокдаун починає відраховувати рефері у рингу. Щоб його вивели як можна скоріше на титульний поєдинок, і рефері відчитує знову, тут уже... А час спливає, 20 секунд залишається. Работает на дистанції Денис. Третій нокдаун відчитує рефері. Белінчик зараз черговий спурт демонструє тут... И который раз не согласен Лоренцо Парра с нокдауном.